Ми знаходимося біля господарського суду. Ви бачите, за моєю спиною зібралися дачники, які прийшли сьогодні відстоювати свої інтереси в суді. Буквально за кілька хвилин розпочнеться судове слухання. Біля входу сотня людей. Дачниця Марія Нежива каже, що виходить на протест втретє. Працювали діди, батьки, діди і діти, і всі працювали на тих дачах. А зараз вони хочуть забрати за дурно. Ніби за дурно, бо бачите, за то ми вийшли сюди. Підготовче судове засідання розпочалося о 12-й годині. Суддя Надія Бурда роз'яснила присутнім їхні права. Маєте право відмовитись від позову, подавати додаткові докази у встановленому законом порядку, декларувати всі ті витрати, які ви несете у зв'язку із поданою позовною заявою і розглянутою справою. Під час підготовчого слухання сторони позивача і відповідача подали клопотання про долучення до справи нових документів. Є клопотання про приєднання до матеріалів справи відзив на позов і доданих до нього документів, врахувавши, що пропуск терміну подання його відбувся з незалежних від представника відповідачів обставин. Представник позивача Павло Варода подав клопотання про перенесення судового слухання для ознайомлення з новими документами. Суддя його задовольнила. Представник відповідача Віталій Гірняк від коментарів відмовився. Немає в мене коментарів до цих. Представник позивача Павло Варода сьогоднішнє підготовче слухання прокоментував так. Суд приєднав докази з боку садівничого товариства, що з ними за період часу з 2012 року по 2019 рік, це останні роки, сплачувався земельний податок в відповідних сумах, це підтвердила податкова служба. А відтак ми вважаємо, що садівниче товариство виконало вимоги попередньої ухвали суду та подало усі докази, які в них наявні щодо права користування земельною ділянкою, яка на випадку у них вже проває користування не один рік. Товариство «Ювілейний» займає 15 гектарів між вулицями Київської, Тернавського в Тернополі. На цій території є 230 дач. Тернопільська міськрада запропонувала садоводам землю у селі Малашівці Зборівського району. Люди відмовляються переїздити, каже голова товариства «Ювілейний» Олена Любовецька. Тому дачники вже провели дві акції проти забудови. Також вони взяли участь у громадських слуханнях 10 вересня в Українському домі в Тернополі. 16 серпня Господарський суд області задовольнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтовувати дачні споруди. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки до 9 вересня, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів його призупинили. Дачні ділянки для залізничників Тернопільський райвиконком виділив у 1967 році. У 2004 році Господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем цих земельних ділянок. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.